Ми почали свою роботу там з 2012 року, але перші терапії були проведені 2013 року. Ми запросили терапевта з Харкова. В Угорщині ми вчилися, і дочка моя, і я вчилася. Була на курсах у Польщі, дуже цікавих. Дуже багато діточок до нас приходить. Батьки можуть навіть з Тячева або з Мукачева до нас приїхати, щоб займатися з дітьми. Тому що це дуже для них важливо, розвивати їх діточок. Заняття починається з того, що дитина знайомиться з конем, вони гладять, підходять. Наприклад, якщо при аутизмі дитина замкнута, це дуже важливо, щоб вона мала контакт з якоюсь твариною. Так що вони підходять, чистять, гладять, там прическу можуть зробити кланикові, наприклад, на поні, вони дуже обожають. А потім ми їх сідлаємо разом. І коли вже посідлали, тоді дітки сідають на коней, і ми їх катаємо по кругу. Перший круг проводиться так, що вони просто почувствують рух коня. А після того різні ігри з ними граємо або робимо різні вправи. Вже залежить від дитини. Курс терапії, мінімальний курс, це 10 разів дитина повинна прийти. А є такі хвороби, що руками. Щоб там був дійсний ефективний результат, там є таке, що руками треба ходити. Це для дітей дуже приємно. Вони себе відчувають більше розвинутим, таким більше, як сказати, самостійним. Що якщо вони можуть володіти конем, керувати ним. Я би сказала, що є у нас один хлопчик, який вже 2 роки ходить регулярно. Батьки чудові, що вони так займаються з дитиною, що так відповідально. У нього є серйозні результати. Почали займатися 1,5 року назад, в січень, навіть більше 1,5 року. Займаємося, стараємося 2-3 рази в тиждень ходити на заняття. А Ваня його дуже, коні він дуже любить їздити, скакати. Взагалі, до коні взагалі в нього любов дуже велика, хобі таке в нього. А результат дає дуже хороший. Мало того, що на рівновагу, на розвиток, на нервову систему заспокоює дуже. І в загальному, взагалі, емоційний стан його покращився. До речі, ще коні допомагають в вестибулярному апараті, а він почав краще ходити, бігати. Уже зараз у нього біг пішов, от він зараз бігає реально. А до того часу в нього ходьба була важка. Реально, він не ходить так, як має бути. То воно все в комплексі з лікуванням, масажі, терапії, іпотерапія, заняття вдома. На дельфіни ми теж ходили там на 2 курси, були, теж допомогли. Добре допомогли. Недорого це для вас? Коні? Так. Да. Враховуючи те, що це в нашому місті, то ні. Ну як, воно, звісно, йдуть гроші сімейного бюджету, звичайно, але той, який вони результат дають, то воно недорого.